На Миколаївщині зафіксували ще 3 випадки інфікування COVID-19. У Вітовському районі ліквідували пожежу на сміттєзвалищі. Вітаю в ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Протягом минулої доби на Миколаївщині ще у 3 людей виявили COVID-19. Інфіковані – жителі Врадіївки. Тепер у районному центрі 34 особи з коронавірусом. Це 2 жінки 30 та 55 років та чоловік 57 років. Жінки знаходяться на амбулаторному лікуванні вдома, чоловіка направлено до Первомайської лікарні на лікування. Також найбільша кількість випадків захворювання у нас залишається в місті Южноукраїнськ. Це 130 випадків в Доманівському районі, 88 та в Миколаєві це 76. Нових летальних випадків за цю добу не зареєстровано. Одужало 2 особи, тобто загалом ми маємо 288 одужавших. Це чоловік та жінка з Доманівки, їм обом по 47 років. Досліджень методом ПЛР за цю добу було проведено 123, з яких позитивні. Досліджень методом ІФА з 28 травня проведено 4084, 82 з яких позитивні. Сьогодні на Миколаївщині у Вітовському районі ліквідували пожежу на сміттєзвалищі. Площа займання досягла 1000 квадратних метрів. Загальна площа пожежі складає 1000 метрів квадратних. На даний час на місці працює 3 одиниці спеціальної техніки, 3 одиниці допоміжної від ДСНС. Також додатково залучено гусеничний трактор ДТ-75 та забезпечено підвіз землі для засипання окремих осередків горіння. Нагадаємо, 1 липня 16:59 на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу сміття на полігоні твердих побутових відходів приватного підприємства «Мульчі» на вулиці Набережна 2 у селі Мішково-Погорілове Вітовського району. На місце події направили рятувальників 4-ї та 16-ї державних пожежно-рятувальних частин, чергову зміну оперативно-координаційного центру. Сьогодні на проспекті Центральному біля зупинки Мала Морська бійці 10-го взводу державного гірничо-рятувального загону обстежили зливову каналізацію, шукали закупорки та несанкціоновані врізки. Оглянули 150 метрів колектору, який не впорався з потоком води під час останніх 2 злив. На проспекті Центральному знаходиться єдиний бетонний колектор в Миколаєві. Об'єкт на балансі комунального підприємства «Елоавтодоріг». Його спроєктував Харківський дорожній інститут в 1956 році, говорить головний інженер підприємства Павло Лаврєнтєв. Розміри колектору – 2 на 2 метри. Але під час останніх дощів зливова каналізація не впоралась з потоком води. Очистку фактично ніхто не робив. Під дурмашиною років 15 тому востаннє це робили. Чіпляли вагонетку та вручну вивозили сміття. Аби спуститись на дно колектору, бійці 10-го взводу державного гірничо-рятувального загону одягають спеціальні костюми хімічного захисту. Обов'язково ізолюючі респіратори закритого типу, щоб не знепритомнити від газів та каналізаційних випарів. Спускаються рятувальники на страховці. Огляд відбувається зі щупом – спеціальною палицею, якою перевіряють дно та стелю. В таких випадках, враховуючи вік об'єкту, є ризик обвалу. Пройшли ми сьогодні десь порядка 150 метрів. Ми сьогодні обстежили приблизно 150 метрів. 50 метрів в бік Інгулу та 100 метрів у бік Лиману. Знайшли вхід в колектор з якогось приміщення. Більш за все, з наступного тижня будемо продовжувати з тієї точки. Або ж знайдемо безпосереднє місце закупорки. Тому що в зливовій каналізації стоїть вода, приблизно півметри. Її не має бути. Колектор засмічений. Забито десь на такій глибині. Це і мул, і пісок, і каміння. Знайшли навіть алюмінієві старі радянські урни, велике каміння, відра, не кажучи вже про пакети. Обстежили, стан колектору більш-менш нормальний. Єдине, виявили врізки в каналізацію, яких немає на кресленнях. Чиї незаконні врізки з'ясовуватимуть після повного огляду, говорить начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Олександр Герасименя. В наступному тижні плануємо продовжити цю роботу. Взагалі планується провести обстеження біля 400 метрів ливневої каналізації, даби виявити можливі закупорки та вжити заходів щодо розчищення цієї ливневої каналізації.
Будемо давати рекомендації департаменту житлово-комунального господарства на проведення очистки цієї лівньової каналізації, збір ілу, для того, щоб проєктний об'єм лівньової каналізації вийти на проєктну величину. Після завершення обстеження вираховуватимуть загальну вартість робіт з розчистки колектору. Ймовірно, каже Олександр Герасименя, на виконання цих робіт проводитимуть тендер. Катерина Максименко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Волонтерський опорний пункт «Душа Півдня» відкрив четвертий сезон. Табір, що розташований на острові Джарелгач у Скадовському районі Херсонської області, щоліта приймає на відпочинок сім'ї учасників АТО ООС та волонтерів. Підготовка до відкриття сезону у «Душі Півдня» полягає в облаштуванні території табору. Встановлюються дерев'яні будиночки, елементи яких у міжсезоння зберігаються на базі Джарелгацького лісництва державного підприємства «Скадовське досвідне лісомисливське господарство». Транспорт для перевезення будматеріалів також надає лісництво. Для розбудови табору цими вихідними на острів приїхали 15 людей. Взяв участь у облаштуванні і голова Асоціації учасників та інвалідів АТО Ілля Шполянський. Це чудове місце приймає відпочиваючих учасників АТО вже 4 роки із їх родинами. І це дуже круто, що люди можуть приїхати і насолодитись диким відпочинком в заповідній зоні, але маючи мінімальний комфорт. І це дуже класно, що це роблять волонтери, ці наші янгіали-охоронці, які змогли організуватися і зробити такий крутий табір. Цього року нам допомагало близько 15 осіб. Дуже допомогла Асоціація учасників АТО Миколаївської області. Також серед інших організацій можна там громадське формування «Бастіон» пригадати, громадське формування «Варта». І ще третє, з цього року приєдналася Асоціація учасників АТО Херсонської області. Ініціатори створення «Душі Півдня» – миколаївські волонтери. Географічних обмежень для охочих сюди потрапити немає. Табір запрошує учасників АТО з усієї України, і діючих військовослужбовців, і тих, хто вже демобілізувався, і з їх родинами, їх близькими, якими вони можуть разом приїхати. Єдине, що потрібно зареєструватись, бо охочих дуже багато. Через карантин цього року сезон буде коротшим. Тому Олександр Діордієв очікує на більшу, ніж у попередні роки, кількість відпочиваючих. Також нагадує про правила безпеки в умовах пандемії. В середньому приймаємо близько 200 чоловік. В цьому році у нас вже є можливість також забезпечувати наметами, тому можемо майже вдвічі збільшити кількість. Будемо дивитись по ситуації. Будуть певні обмеження по приготуванню їжі, по посуду, яким користуватись, таке інше. Велике прохання до всіх приїжджати зі своїм посудом. Острів Джарелгач розташований південніше міста Скадовська. Сезон 2020 у «Душі Півдня» триватиме близько 2 місяців. Федір Бондар, новини на Суспільному, Миколаївщина. На цьому у мене все. Зустрінемось у нашому наступному випуску о 19:00.